Вітаю! Сьогодні 8 серпня 2023 року, 531-й день широкомасштабної війни Росії проти України. Сьогодні співрозмовник Максим Морозов, лютий, майор МВС, боєць Легіону Свобода. Пане Максима, вітаю вас! Слава Україні, слава нації! Героям слава! Традиційно на початку я хочу подякувати Силам оборони України за те, що в мене є можливість записувати це інтерв'ю. Пане Максима, я хочу спитати, це не є таємницею, я попросив вас на це дозвіл перед записом інтерв'ю, де ви зараз знаходитесь і яка ситуація на фронті? Я і мій підрозділ, ми знаходимося в місті Авдіївка. Ситуація тут надзвичайно складна і важка, але, слава Богу, поки контрольована. Ворог весь цей час здійснює спроби штурму Авдіївки, спроби оточення. З півдня і півночі намагаючи замкнути її в кільце, тому що залишилася одна дорога, яка веде до міста, і відповідно намагаючись там з півдня перевізати її через Ласточкино і Серебряне, а через з півночі зайти з Степового, закрити Авдіївку, взяти в повне оточення. Щодо оточення, ще коли тут перебувала 25-та героїчна бригада, на початку повномасштабної війни, я маю на увазі, ми обговорювали щодо оточення із бійцями 25-ї і між собою, що ми не боїмося оточення і що ми залишимося в оточенні до кінця. В принципі, слава Богу, за цей вже півтора роки повномасштабної війни оточення не відбулося. І зараз 53-я і 110-та бригада не менш героїчно, не менш самовіддано обороняють Авдіївку. І всі ці плани ворога, вони кожен день множать на ноль. Тому поки що Авдіївка чи Авдіївку беруть ротом, так само ротом вони її оточують. Єдине, що, на жаль, це, звичайно, коштує життя не одного бійця Сили оборони. На вашу думку, як можуть розвиватися події найближчі місяці до кінця року? На нашому напрямку події можуть розвиватися стрімко, в тому разі, якщо ворог сконцентрує величезну кількість живої сили і техніки в Донецьку і перекине їх на наш напрямок, але завдяки іншим підрозділам Сили оборони йому цього не вдається. Бувають моменти, коли вони в Донецьку акумульовують величезну кількість живої сили і техніки, але наші побратими на інших ділянках, там Креміна, Бахмут чи Угледар, завдають дошкільних ударів ворогу, і вони мусять ділити цю живу силу на всі частини напрямку. Звичайно, якщо ворог там закумулює там 100-тисячне групування, яке піде суто на Авдіївку, звичайно, нам буде дуже і дуже важко. Але загалом ми очікуємо, що таких кардинальних і радикальних дій не відбудеться. Ми будемо максимально оборонятися. Всі, в принципі, дії, які будуть в Авдіївці весь цей найближчий період, вони будуть спрямовані саме на оборону. Тобто навіть якщо ми десь там підемо наступ, це буде саме в розрізі оборонних дій. Тобто якщо десь буде відбита СПшка, ВОП чи РОП навіть, це все для того, щоб зменшити втрати саме наших бійців сили опору і щоб там дошкульно завдати втрати відповідно зменшити їхній атакувальний потенціал. Тому що, на жаль, по всій лінії фронту, як і в нас, у ворога ініціатива, і він чітко розуміє, що як тільки він втратить ініціативу і тут, на Донеччині, на Донецькому, тобто на Донецькому напрямку, то як би там не було, всі ми дуже надіємося і віримо в те, що ми перейдемо в атаку. І вони десь це теж розуміють. І незважаючи на те, що вони там постійно нас атакують, вони не забувають, абсолютно не забувають робити укріплення, дуже серйозно укопуватися, мінувати, закопувати гармати і так далі. Тобто вони теж серйозно готуються, незважаючи на те, що вони атакують, вони теж серйозно готуються до оборони. Готується і Польща, укріплює кордони зараз з урахуванням можливих провокацій з боку вагнерівців, які розташовані на території Білорусі. На вашу думку і думку ваших побратимів, чи є реальна загроза Литві і Польщі, чи це така гра м'язами і там, можливість щось виторгувати у Європі? Я думаю, що це ілюзія. Взагалі вся ця війна побудована на ілюзіях певної частини населення
стану і їхніх правлячих еліт. Відповідно, і вони зараз створюють ілюзію в Білорусі там можливого нападу на там країни Балтики чи Польщі. Щодо можливих якихось провокацій, провокацій я абсолютно їх не виключаю, як і всі мої побратими, які зі мною, чоб ні, якісь там провокації не поробити і не показати, от Москва сильна в тому, що вона лаять на слона. Відповідно, показати, що Вагнер може там в самотужки воювати з якимись арміями НАТО. Ну, це утопія. Ми всі ще в той час, коли Петух Пригожин пішов в так званий марш справедливості, абсолютно тут ніхто в нього не вірив, всі розуміли, що цей петушок, він іде на Москву тільки заради того, щоб захистити якісь свої соціальні, економічні і владні інтереси. І після Ростова, так, чи після Воронежа, ось таке там передостаннє місто було перед Москвою, це чітко стало видно, коли ми там пообіцяли нові мільярди, нові державні замовлення і відповідно, що там, Африку, те, що він і хотів. Те, що він не хотів, він сказав, що він візьме Бахмут. Ми пам'ятаємо відео, де він там стояв на Бахмуті, і там головнокомандуючий, Бахмут взят, все хорошо, ми здесь оставляємо Бобіка і Льоліка. Ну, це не важливо, кого там залишили, вони лишили там 20 тисяч двохсотих своїх, і все. Ну, в принципі, для них цих 20 тисяч двохсотих – це навіть позитив, тому що ми розуміємо, що вони звільнили тюрми від кримінального елементу, і Вагнер взагалі для Росії, для режиму несе тільки позитивне значення. Але сам їхній лідер і спіци, тому що Вагнер є спіци, і дуже серйозні, крім оцього м'яса, якого вони там положили, 20 тисяч, там є реально спіци, які вміють воювати, знають, і нам багатьом ще дехто треба повчитися в них. То спіци вимагали Африку, тому що Африка – це зулуси, вибачте, що так не зневажливо, може, трошки, але все-таки це племена, які не так організовані, як українські сили опору, і, звичайно, їм на танках легше воювати проти племен навіть з автомата. Відповідно, і легше грабити ті ресурси, які є в Африці, ті самі алмази, золото, що і так далі. Тому ми не вірили в цей марш справедливості. І коли Вагнеру, а точніше їхнім лідерам, Пригожинам там і губернатору, пообіцяли, що все Африка буде ваша, тільки ж тепер треба зробити кульбіт. Цей кульбіт, прогін чи там ставання раком виконав Лукашенко. Вони зайшли всі героїчно в Мінськ, всі типу, лишилися побідітелем, Путін побіділ Пуч, Вагнер теж побіділ, а по факту вони готуються їхати в Африку і заробляти там легкі гроші. А щодо провокацій, я думаю, вони будуть, але не в такому масштабі, які намагаються намалювати оцю формулю ілюзії. Зараз дуже обговорювана тема останні декілька днів – це обмеження виїзду чоловіків після закінчення війни ще на 3 роки. Я думаю, до вас теж ця хвиля дісталася. Що ви думаєте з цього приводу? Чи варта ця тема взагалі обговорення? Що думаєте ви і ваші побратими? Я хочу сказати, що, ви знаєте, ми обговорювали оцю тему на фронті набагато менше, чим озвучення Дорофеєва і цього позитива, як його звати. Тобто, абсолютно ця тема нас не хвилює. Якби я цією темою хвилювався, я б ще виїхав в 2014 році кудись. У мене, я вас запевняю, в мене можливість є і була. І тому зараз мені абсолютно, я в формі, я з 14 року захищаю цю землю, тому мене не хвилює там, що ще 3 роки комусь там виїжджати не можна. Як показує практика, кому треба, той виїжджають. Роблять різні фіктивні документи, що там виїхати, лікуватися, ще щось там, щось таке. Тому оці всі зайди і ці всі продажні пінжаки, які там сидять, вони як виїжджали, виїжджають і будуть виїжджати, що там 3 роки, 5, та хоч 15 скажуть, що не можна виїжджати. Всі ці зрадники і повідателі української нації, вони знайдуть лазейки, тому що вони по житті криси і відповідно, ну, нас цей закон абсолютно не хвилював.
Нещодавно відбулася медійна подія. Одна людина записала емоційне відео, що нібито в медзакладах для військових не вистачає місць, лежать в коридорах, не годують і таке інше. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви хоч про один такий випадок в реальному житті? На щастя, не знаю, бо, на жаль, приходиться працювати з лікарями, ну, в силу тої професії, а саме професія зараз захищати українську державу. Багато твоїх друзів в час від часу попадають в лікарні з різним ступенем поранення, і дехто навіть уже двічі й тричі, і жоден не сказав, що хтось з українських лікарів якось погано поставився, чи в якійсь лікарні щось якась була ситуація. Якби ви мене спитали це в 2014 році, так, я б сказав, що так, в 2014 році таке було, і на Донеччині, і в інших містах, там Дніпропетровщини і так далі, на той час міста Дніпропетровська, були такі недобросовісні працівники медичні, які там, ви знаєте, при проблемі пальця хотіли відв'язати руку, чи там ампутувати, тобто 2014 році, на жаль, таке було, і ці ситуації були не поодинокі. А зараз при величезному валі, просто при валі по поранених, жоден з моїх друзів, який поранений, не жодного слова поганого на лікаря не сказав. Мало того, навпаки, лікарі мені зараз в цьому плані імпонують, незважаючи там не на що, вони виходять, роблять свою роботу, намагаються спасти бійця, мало що кажучи вже про тих лікарів, медичних працівників, які працюють на передку. Ви самі розумієте, що будь-який авак, тобто евакуаційний автомобіль, це зразу ціль дабтурщика. Для цієї нечисті кабської, для них авак – це більша ціль, чим там танк, чи БТР, чи БМП. Розумієте? І історії про те, як кабські уроди стріляють по аваках, це не одноразово. Я, в принципі, думаю, що це війна, і зовсім скоро нам прийдеться в деяких моментах опускатися до рівня ворога, бо інакше його не переможеш. Наскільки реально звільнити територію України в 2023-2024 роках? Дуже важке питання. Коли була 14-й рік, я сказав 5 років. В 19-му я зрозумів, що я помилився. Під час повномасштабки я давав якраз 24-й рік, пов'язуючи це з міжнародними подіями, а саме політичним сезоном в західному світі, виборах в Америці і так далі, щодо президентських виборів в Америці. Демократам треба буде обов'язково якась перемога, і ця перемога потрібна буде на території і на землях України. Тому 24-й рік достатньо такий оптимістичний прогноз. Правляча партія демократів, їм треба свій президент, і вони, можливо, будуть кардинально вкладати БК, боєкомплект в нашу перемогу. А те ж саме, ви знаєте, зараз таке складається враження, що починають тормозити, десь щось не додавати, щоб українська перемога не відбулася така фатальною для Кацапи. Тобто, коли це враження, що західний світ за перемогу України, але проти глобальної поразки Кацапи. Відповідно, я думаю, десь трошки західний світ підтримує нашу перемогу, але все-таки в 24-му році вона має бути. Якщо її не буде, повториться історія 14-го року, коли одне суспільство воювало, а друге казало, це типа, що там, це ви за президента воюєте, ну, неважно якого, але не за Україну, а за президента. Якщо в 24-му році не буде перемоги, я думаю, всі бійці, і я в тому числі, повторять другий етап, коли ми із героїв ставали там спочатку просто бійцями, а потім, а що ви там робите? Я думаю, буде така сама повторення цієї історії, якщо в 24-му році не буде перемоги. Знову переможуть такі заклики, що треба договарюватися где-то посередині, випити бутилки водки і так далі. І все, і один одному в глаза посмотреть, і щось в тих глазах знайти. Тому, на жаль, я бачу, якщо в 24-му році світове суспільство, а в тому конкретно Сполучені Штати Америки, не поможуть нам перемогти. Звичайно, перемога – це на справу наших рук, але за допомогою, звичайно, Штатів, то після 24-го піде маховик в зворотню сторону.
Після деокупації всіх наших земель, що буде? Що буде далі? Якою буде наша перемога, адже сусід нікуди не подінеться? Ну, перемога, по-перше, буде важкою. Я не прогнозую легкої перемоги. По-друге, деокупація – це величезний комплекс дій, в тому числі вичислення зрадників, відбудова і, головне, боротьба з корупцією. На відбудову, я впевнений, на 350%. Всі міжнародні фонди, банки і так далі виділять величезну кількість грошей. І оці заборона на 3 роки виїжджати, вона геть не буде актуальна, тому що криси будуть навпаки намагатися сидіти тут і випихати всіх оборонців, щоб без них дерибанити ці гроші. Тому я би не сказав би, що важливо там деокупація, важлива буде боротьба з корупцією. І після перемоги над зовнішнім ворогом нас чекає надзвичайно важка боротьба з корупцією, тому що, як сказав один націоналіст, корупціонери вже давно приготували нам кулі і гроші. І цей націоналіст отримав кулю. Тому я думаю, що буде важка боротьба українських патріотів, які бачать українську самостійну державу проти цих криз, які будуть намагатися пилити інвестиції по-старому. Я думаю, в націоналістів знову ж таки будуть цього разу серйозні союзники, а саме там ті ж самі міжнародні фонди, інвестиційні фонди, великий бізнес, який не захоче вже цього разу просто так віддавати мільярди якимось незрозумілим дядькам. По завершенню бойових дій після нашої перемоги, на вашу думку, чи відбудеться розшарування суспільства на тих, хто воював, на тих, хто був у лавах Сил оборони, але в тилу, тих, хто не пішов до військкомату, і на тих, хто виїхав? Я думаю, це життєвий процес, і він відбудеться незалежно від нашого бажання. Я завжди з 14-го року, бачите, вже декілька разів повторююсь, незважаючи на те, що я воюю, коли я приїжджаю додому, я знімаю там форму і веду чисто цивільне життя, і навіть не намагаюся казати, що я десь там воював, і танки гриз як барбарис, тобто я повністю вливаюся в це життя і не акцентую на своїх там якихось діях, які я тут роблю на фронті. Але в зв'язку з тим, що величезна маса людей пішли на фронт, це розшарування, як ви сказали, воно відбудеться природньо, його неможливо зупинити. Як ви ставитесь до українців, артистів, спортсменів та інших, які працювали в Росії до 2022 року і повернулися після початку повномасштабної війни? Я до всіх артистів в лапках, спортсменів в лапках і іншої нечисті, яка з 2014 року працювала в Росії, ставлюсь негативно. І всі їхні оці сльози, там, цей Бов'ян оцей, Свєта Бов'ян, оця Ані, як її назвати, там, любительниця всього, чи там інших якихось ви маєте на увазі, абсолютно негативно до них ставлюсь і ніякого їм там бонусів, які за те, що вони там типу розкаялись, чи це все брехня, це все гра на публіку для маловірного українського населення, яке черговий раз поведеться на сльозки цих всяких бов'янів, які вернулися з Росії. Тому я надіюсь, що крім розшарування суспільства після війни, оце українське населення нарешті стане народом, щоб потім стати нацією і навчитися вже, українська нація має навчитися не прощати зрадникам. Я не вважаю, що я, який і мої бійці, які воюють з 14 року, маємо максимально робити комфортні умови зрадникам. З якої радості ми, які 9 років, вже скоро 10 років воюємо, маємо толерувати якийсь бов'ян, який поїхав і щось вернувся. Хай назад їде в Московію на болота і хай собі там співає. Тому абсолютно негативно, не тільки з 22-го року, а ті, що з 14-го року, вони зробили свій вибір. До побачення. Як цивільні люди, окрім як донатити на армію, можуть ще допомагати? Ну, я думаю, донат – це дійсно основний спосіб, тому що, зважаючи на певний економічний стан, який є в державі, це і так дуже, дуже важко і дуже важливо і дуже багато.
Тому що давайте будемо чесні, життя йде, і в кожного там є діти, якісь побутові умови, ще щось, і ще при цьому людина донатить, то вона вже робить багато. Але якщо людина там має якісь, як ми кажемо, додаткові знання, медичні, да, вона має готуватися, що можливо там піти в лікарню, так, допомогти з пораненими. А якщо це чоловік, в принципі, складаються такі умови, що, можливо, багатьом всім чоловікам прийдеться пройти цю війну в тій чи іншій мірі. Відповідно, чоловікам би я радив все одно би готуватися, набувати якісь знань, саме там бути оператором БПЛА, вже зразу мати його при собі, там Mavic 3, допустимо, саме менше, що там можна вивчати там мінометну справу, в кого є задатки до якихось там точної стрільби йти в снайперську, тобто розуміти, що буде, можливо, таке буде, що всім чоловікам прийдеться йти воювати. На вашу думку, що буде з нашим північним сусідом після нашої перемоги? Ви знаєте, я не розглядаю іншого варіанту, як розвал цієї держави на окремі національні держави, тому що якщо ця імперія не розвалиться, вона просто відпочине і знову нападе на Україну. І в мене буде дуже виникати багато питань, чи знову захоче українська нація, якщо вона стане нацією, захищати українську державу. Тобто, якщо стане нація, ми знову будемо боротися. Але якщо ми вернемося в маргінес населення, і за чим ця війна, то ми довгу війну не витримаємо. Я думаю, що тільки розвал Росії, це наша внутрішня безпека. Абсолютно немає, не буде, я скажу, там якихось, таких глобальних там проблем до цих національних держав. Вони просто будуть нашими боржниками, виплатять нам репарації і все, і живіть собі з Богом. Як думаєте, як закінчить Путін? На лаві підсудних в Газі чи трохи швидше? Ні, я не думаю, що він буде в суді, абсолютно. Я не пам'ятаю, хто з таких Мілошевича там загнали в Гаагу, так, здається, Сурама, Сурама Хусейна. Ну, це були все-таки, як би ми не ненавиділи цього обрізка, але все-таки він трошки більшого калібру, чим Садам, чи Мілошевич. Справа в тому, що він швидше за все закінчить так, як або так, як лідер гітлерівської, побачте, Гітлер, або як Гітлер, або як, бачите, Лівії, президент Лівії, гадайте, як я вже сам, так, його вбили натовпом. Або ж, можливо, він інсценує власну смерть і буде жити в бункері там ще 100 років. Скажіть, будь ласка, яка у вас зараз найбільша мрія, окрім перемоги? Поки тільки одна мрія, і ми робимо все для неї. І, в принципі, зараз нам мріяти щось, крім перемоги, я думаю, і не потрібно. Це найбільша мрія, яка має здійснитися, після здійснення якої підуть вже зовсім інші, якісь, мабуть, життєві мрії, щастя і так далі. Зараз основна мрія – це перемога і вся робота на неї. Пане Максиме, я дякую вам за це інтерв'ю і за вашу службу. Слава Україні! Героям слава!